про психологічний стан тих, хто в тилу. Будемо говорити у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії Ірина Грицюк, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри практичної психології ВНУ імені Лесі Українки. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Доброго дня. Навзаєм вітаю вас. Перше, що хочу запитати, я так з філософських питань, я собі думаю, що є ж філософія мас, і що спочатку там українці на початку війни всі дуже злякалися, вже минув якийсь певний час, і дуже багато людей нині обговорює те, чи можна звикнути до війни, і от чи звикли ми. Що ви про це можете сказати? Ну, необхідно, мабуть, сказати про те, що наша психіка, вона настільки розумна, настільки грамотна, знаєте, тобто в нас є всі абсолютно механізми для того, щоб виживати, адаптуватися, і це закладено в нас природою. І я, мабуть, на кожному ефірі хочу сказати, що як само як тіло, так само наша душа дуже розумна, і вона вміє зцілювати, тому не всі будуть мати проблеми, там, не знаю, з посттравматичним стресом чи з іншими проблемами, тому що наша душа, наша психіка, вона знає, куди додати тої енергетики, де підсилити, де зрозуміти. І, звичайно, в нас проходять такі певні класичні абсолютно процеси, тобто, якщо спочатку, як ви казали, був оцей страх, так, тобто в нас вімкнулася лімбічна система, тобто якщо на рівні головного мозку, тобто все йшло на виживання, не було мови про планування, ну, мовно кажучи, на декілька годин, так. Але зараз до нас вже повертаються базові емоції, і тому ці емоції можуть бути надзвичайно різними. Тобто ми можемо відчувати страх, ми можемо відчувати гнів, ми можемо відчувати паніку. Ми можемо відчувати ейфорію, ми можемо відчувати, знаєте, таке піднесення, і це нормально, тобто це нормально, абсолютно, в такі часи, такі емоції і їхні оці такі гойдашки, знаєте, вони абсолютно нормальні. Про емоції я дуже часто бачу в соціальних мережах, коли люди пишуть, що злюсь і не знаю, що з тим робити. Я дуже зла на те, що відбувається. Я зла на росіян, зла на ті держави, яких ти там десь підтримують. На це все злий. Як з тим боротися і чи потрібно зараз боротися? Дивіться, я кажу завжди так, що всі емоції мають місце бути, так? Тому якщо ми відчуваємо злість, і особливо злість на ворога, так, то ми кажемо, що ми цим ніби каналізуємо на них свої емоції. Це нормально. Тобто саме головне, щоб вони нас не захопили, щоб вони нам не заважали жити, не заважали радіти життю, не заважали емпатійно ставитися до рідних і близьких, не заважали нам ефективно реалізовувати себе в соціумі, так? Тому якщо я відчуваю злість, і я відчуваю, що вона мені заважає, дуже важливо назвати цю емоцію, сказати там, я зараз серджуся, так, і це вже на 50% цю емоцію знижує, щоб ви розуміли, так. Потім ви повинні зрозуміти, а що за цією емоцією, тому що за кожною емоцією стоїть якась потреба невдоволена, так, і коли я вже зрозумів, що за цим гнівом, що я, ну, яка моя емоція невдоволена, там, я не можу ходити на роботу, там, в мене не працює мій бізнес, так, і зрозуміти, а як я можу вчинити в цей період якимось чином по-іншому, як я можу задовільнити цю потребу в тих умовах, яких я є. Для дітей дуже багато, теж ми дуже багато робимо. Можна малювати, наприклад, намалюй свою злість. Потім ми, наприклад, пропонуємо їм порвати цей листочок і трансформувати свою злість в щось красиве і гарне. Ми можемо пограти з ними в сніжки, знаєте, тобто покомкай, давай зробимо з тобою зараз сніг. Скомкали папір і погралися з дітьми. Так якісь розвантаження. Тобто, якщо емоції заважають, ми кажемо, ми маємо все одно повернутися. Ну, якби це таке, завжди є пік емоцій, так? Тобто ми можемо відчуваємо, і потім обов'язково має настати відповідно спад. Так? Тобто ми і почали. Тобто з такої ейфорії, піднесення, очікування того, що це дуже швидко закінчиться. Так? Але ейфорія, насправді, вона дуже енергозатратна для нашого організму. І завжди після цього просто не вистачає енергії довго тримати цю ейфорію, розумієте? І після цього ми можемо вже, так як зараз, наприклад, люди відчувають, хтось паніку, хтось відчуття провини, хтось гнів, хтось якісь інші негативні емоції. Це нормально. Тобто недаремно кажуть, що навіть будь-яка там негативна емоція, яка дуже сильно тебе переповнює, і позитивна емоція, яка теж дуже сильно переповнює, вона якось однаково впливає на організм там, чи однаково шкодить організму. Тобто, так, абсолютно. Тобто, коли воно, знаєте, перебір, якби воно не може просто довго тривати, знову ж таки, тому що в нас виплеск, якийсь афект такий, так? Тобто, коли в нас якийсь афективний стан такий, коли ми не зовсім контролюємо свої вчинки, свої дії.
так, коли ми, там, не знаю, якась критична ситуація, ми сміємося, там, умовно кажучи, чи ще щось, так, то, звичайно, що ми не завжди можемо контролювати, знову ж таки, так, якісь речі. Але після того, коли ми заспокоїлися, коли ми вже вийшли на плато, як ми кажемо, на так, ми вже можемо проаналізувати свої вчинки, якісь свої емоції, почуття при цьому. От ви вже сказали про дітей, що потрібно там теж і дітям випласкувати свої емоції. І я спілкувалася з там однією мамою, яка каже, що ходили з дитиною в кіно там на Baby Boss 2, припустимо. Це нещодавно було, зараз транслюють в кінотеатрах. І каже, моя дитина там відволіклася, все, я дуже за неї потішилася, класно, сама там посміялася. Після того я вийшла з кінотеатру, бачу друзів, і там друзі мене питають, що ти робила. А я кажу, ми зайшли в супермаркет. І я побоялася, посоромилася сказати, що от ми були в кіно, що ми от в цей час відвідуємо кінотеатри, коли таке відбувається. Наскільки важливо, от коли в тебе є діти, бути з ними, бути тут, от як переналаштуватися і як себе в тому випадку не картати? Ну, насправді, хочу сказати, що психоемоційний стан дітей дуже сильно напряму залежить від психоемоційного стану батьків. Тобто, в якому вони, наскільки вони в ресурсі, наскільки вони можуть контролювати себе, свої емоції. Своїм спокоєм ми забезпечуємо дітям своїм спокій, розумієте? Тобто, коли я спокійно кажу, що сирена, ми зараз з тобою крокуємо красиво, да? От ми будемо в безпеці, тут наші, це наші літаки летять, вони нас обов'язують. Тобто я своїм спокоєм, своєю мовою, так, ну, відповідно до віку, звичайно, тобто це, якщо менша дитинка, то ми можемо в ігровій якійсь формі, забезпечую спокій своїй дитині. І навіть таке цікаве дослідження ізраїльтяни поділилися з нами, що діти, які були з батьками, і навіть під бомбардуванням вони не зазнали посттравматичного стресу. А ті діти, які були розлучені, тобто батьки вирішили, прийняли рішення, що хай дитина поїде, наприклад, кудись за кордон, але без них, тому що вони не мали такої змоги. От ті діти страждали більше насправді. Тому от уявіть собі, наскільки значимою є все так присутність батьків. Тобто, навіть якщо десь летять, не дай Боже, там де якісь вибухи чуємо, чи ще якась така дуже критична ситуація поряд з батьками. Дитина себе почуває захищено і спокійно. Тому робота з батьками, психоедукація батьків – це дуже важливо. Якщо батьки панікують і дитина це бачить, як це впливає на дитину, якщо от вона маленька і в більшому віці, там 13-15 років? І дитина панікує, і дитина тоді відчуває дуже сильний страх. І ми провокуємо цим самим якби і порушення потім пізнавальної сфери, тому що ми кажемо, дітям все одно треба навчатися, правда? І, ну, хоча ми кажемо, що травма, вона дуже багатошарова. І коли ми травмовані, то, відповідно, це не такий хаос. Я нічого не контролюю, я нічого не можу робити. І тут ще я бачу, що, ну, якби, я не в безпеці, мої батьки також не контролюють цю ситуацію, тому що можна сказати, що для дітей час поділився на до і після. Ну, тобто, тому що до в нормі, так, коли сім'я нормальна і дитина в гарних умовах виховується, то ми вчимо дитину, що світ чудовий, що він добре ставиться до тебе. Ми намагаємося навчити дитину, що ти добре ставишся до світу, мені безпечно, тому що батьки контролюють ситуацію. І, відповідно, якщо ми бачимо іншу схему, да, коли батьки починають реально панікувати, реально нажахані, налякані, то діти це навіть відчувають, ви можете навіть нічого не говорити, але просто на інтуїтивному рівні такий, ну, цей зв'язок, що діти щитують вашу міміку, щитують ваші жести і так далі. Тому для батьків дуже важливо тримати себе в ресурсі і в такому стані. Але вони можуть висловити своїй дитині свої емоції, казати, мені теж зараз страшно, я теж зараз дуже сильно переживаю, але я знаю, що дуже багато людей на сьогоднішній день роблять все, щоб ми були з тобою в безпеці. Я поруч, там, бабуся поруч, тато поруч, ми тебе обов'язково захистимо. Тобто це не говорить про те, що ми не кажемо дітям, ні, я не боюся, все така хоробра і так далі. Ні, ми ділимося з дітьми теж на рівні цими емоціями. Мені страшно, чи там я нажахана, я в паніці. Але все одно ми для дітей маємо дати надію, маємо дати захист. Чи все буде добре? Я поруч, ти захищений. Ви сказали, що якщо
перебуває з батьками, але навіть під бомбардуваннями, то дитині легше і спокійніше. Якщо дитина, от ми говоримо зараз знову ж таки про тилне, нехай про нашу Західну Україну, покидає свою домівку, вже нехай 60 днів люди живуть за кордоном. Як це впливає на дитину? Чи це абсолютно не має значення? Головне, що біля неї там здорові і веселі батьки. Чи все-таки оця зміна чогось теж впливає на стан? Якби насправді тут багато чинників, так? Тобто це тут і вік буде впливати, так? І стан психоемоційний батьків, в яких умовах там та дитина проживає. Тому якщо ну, якби ми кажемо, все ок, знаєте, то і дитина, якщо і поруч мама і тато, то дитині буде добре там, де мама і тато. І їй, в неї немає ще такої, знаєте, прив'язки конкретної там, не знаю, до свого садочка чи до своєї домівки. Де є мої батьки, де є я, де мені комфорт. Зараз, в даний момент, ми там граємось, відвідуємо якісь, займаємося, тобто в нас є таке звичне рутинне для нас життя, то дитина, відповідно, буде легше адаптуватися. Ну, але, знову ж таки, батьки ж теж проходять свою адаптацію, знаєте, тобто і на дитину в певній мірі це також впливає. Але, знову ж таки, так, просто адаптація. Про дорослих вже тих, які перебувають тут в тилу, знову ж таки, з Інстаграму буквально сьогоднішнього ранку друг опублікував, сказав, що от маю там на рік абонемент в спортзал, але досі не йду і, напевно, що скоро не піду, бо як то я можу йти в спортзал? Зараз мені якось не до цього, мені якось соромно йти. Чому соромно? Як з тим боротися? Як розуміти, чи це от нормально, чи ні в даному випадку, якщо ми живемо в Луцьку? Ну, дивіться, хочеться трошки здалеку зайти. Тобто, коли ми відчували, наприклад, цю ейфорію, так? Ми такі всі були піднесені, ми ніби стали як ніби один організм, всі такі рідні один одному і так далі, тому що всі наші емоції синхронізувалися. Негативні емоції також мають здатність синхронізуватися, і тому ми оце відчуваємо, це відчуття провини, сорому, десь там соромно жити звичним життям, соромно робити звичні речі і так далі. Тобто це відбувається тому, що такий, де, знаєте, невеличкий напад на нашу ідентичність. Тобто от в наших військових, повірте, немає таких проблем. Чому? Тому що вони знають чітко свої завдання, свої функції, хто вони зараз, для чого вони тут і так далі. Тому відчуття провини, або ми кажемо, це відчуття сорому за те, що я живу десь в спокійному місті, за те, що там я не на передовій, так, виникає в тих, хто не відчуває безпосереднього впливу страху. Тому ну, з цим обов'язково треба працювати, тому що тут дуже багато може бути моментів. Що? Це може бути виступати як певний такий мій захисний механізм, да? Тому що тоді здається, що я щось контролюю. Да? Якщо я в чомусь винен, значить я на щось впливаю, значить від мене щось залежить, я контролюю це. Тобто це така дуже примітивний спосіб захисту нашої психіки, вона намагається себе захистити, таким чином повернути собі, да? Відчуття стабільності, контролю, да? Відчути, що цей світ безпечний і так далі. Це може бути інший момент, тобто що це, наприклад, може бути так звана вторинна вигода. Да, от є таке в психології, можна теж подумати, а що ж стоїть за цим відчуттям? Можливо, мені просто там лінь йти в спортзал. І зараз це класне виправдання, да? Тобто, типу, війна, для чого мені спортзал? Тобто, досить часто буває так, що це просто вторинна вигода. А бувають моменти, коли ми повинні розрізняти, власне, емоцію провини як норму, тому що, ну, дійсно, там, ну, я зробила щось не так, тому що відчуття провини – це такий цікавий механізм, який допомагає мені порівняти, як я могла б зробити і як я зробила. Так? І коли я, ну, коли це відчуття провини в нормі, а не таке якесь патологічне, то воно нормальне, тому що я беру досвід. Тобто я розумію, що ну, я на той момент зробила так, як я зробила, але я враховую цей свій попередній досвід, і вже тепер я цей досвід засвоїла. На теперішній час я роблю більш продуктивні дії, я змінила свій вибір чи ще щось. Відповідно,
Якщо цей досвід засвоїла, то в майбутньому я вже таких там не буду повторювати помилок, правда? Якщо це нездорова провина, да, відчуття такого нездорового, патологічного, то саме жахливе є те, що я просто не можу зробити якихось раціональних висновків з попереднього досвіду, розумієте? Тобто, відповідно, я тепер, на теперішній час нічого не можу змінити, да? Тобто я як діяла, так і дію, і в майбутньому це зі мною буде повторюватись. Тут в цьому є проблематика. І в даному випадку відчуття провини буде як своєрідний, як форма, поведінкова форма без виходу, так можна так сказати. Да? І тому, звичайно, якщо людина сама не може впоратися, да, і ви розумієте, що я постійно, не знаю, як в колесі, і це не можна розірвати, то найкраще, звичайно, звернутися до фахівців за допомогою, тому що насправді від нездорової провини дуже важко позбавитися. І це доволі непросто зробити. Але якщо ви можете проаналізувати, тобто ви розумієте, що ви повинні просто заспокоїтись і подумати, що я розумію, що в той момент я вчинив так, як я міг вчинити. Але зараз вже інші обставини. Тобто я повинен діяти по-іншому і так далі. Тобто намагатися розібратися в цьому. І найкращий спосіб – це, мабуть, корисна дія. Знаєте, тут я кажу, корисна дія – це найліпший варіант позбавитися. На тому місці, де ти є. Абсолютно, правильно? На тому місці, там, де ти є. Мені сподобався такий цікавий вираз, що не примушуйте рибу літати, да? Знайдіть їй правильне завдання під водою. Тобто, дуже так метафорично, але мені здається, дуже влучно. Зараз кожен з нас потрібен, кожен з нас, знаєте, по піщинці наближає нас до тієї перемоги. Просто дуже важливо зрозуміти свої сильні сторони, зрозуміти, де ти можеш допомогти, в що ти можеш включитися. Навіть якщо ви, не знаю, молитеся просто за військових, там, за мир в Україні, це вже дуже велика річ, правильно? Якщо просто усвідомити, що я живий, вже за це можна подякувати, правда? Тобто усвідомити, що ти маєш на даний момент і дякувати за це. Усвідомити, що ти робиш на даний момент, там, не знаю, дивишся за дітьми. Так, твої діти зараз в безпеці, нагодовані, в тебе в будинку затишно і так далі. Ти, не знаю, вариш каву волонтерам, ти, не знаю, прибрав свою прибудинкову. Тобто, навіть на дрібниці вони все, це не дрібниці на сьогоднішній день. Кожен робить те, що він може на сьогоднішній день робити, і це дуже важливо насправді робити. Просто от я знаю таку історію, де там двоє друзів, наприклад, собі обговорили, поговорили, йдеш військо, не йдеш військо, обговорили, один зранку сам вирішив там на другий, третій день війни піти в військомат, його забрали, він загинув. А цей друг, який відмовився, от в нього тепер почуття провини, бо він з ним не пішов. Можливо, десь би вони були разом, можливо, туди-сюди. Нехай, а він лікар, до речі, він тут, лікар, все, тобто він працює, так. Він в Луцьку, і він каже, що я не знав, я думав, що моя робота теж тут важлива, що я тут відділення не залишу. І от коли ми не можемо дати раду з тим відчуття провини, ви все-таки кажете, що потрібно йти до спеціалістів, бо якщо воно буде довго, воно буде нарощуватись, правильно? Однозначно. Просто, дивіться, відчуття провини, воно не виникає просто так. Я повинна сказати, що за ним, як правило, стоять, тобто спробувати ідентифікувати, які ще емоції стоять за цим відчуттям провини. Можливо, це гнів, можливо, це безпорадність, можливо, це якийсь страх, розумієте? Тому попрацювати з цими емоціями, які йдуть перед цим, да? Тобто зрозуміти, що за цією провиною стоїть. Як правило, відчуття провини відчувають ті, хто мав досвід вже цього. Тобто подумати, а звідки ростуть ніжки в тої провини? Тобто повернутися десь в своє дитинство. І я так думаю, що люди, які відчувають це, мають це відчуття, воно має ще таке, знаєте, з дитинства таке породження. Тобто десь чи в сім'ї так прийнято. Да? Тому що насправді виховна система досить довго, мабуть, ще зараз дехто користується, да? Відчуттям провини і страху, да? Тобто на чому виховання іноді будується в деяких сім'ях, правда? Чи у деяких вчителів. Відповідно, ми кажемо, винен покараний. Це, знову ж таки, простий захисний механізм для того, щоб відчути цей контроль, стабільність, безпечність і так далі. Але насправді світ не такий, да? Ми кажемо, це дуже небезпечно так думати, да? Що ти, там, не знаю, можеш бути покараний за щось, да? Що це тобі не просто так, а тому, що ти там погано себе поводив, там, чи ти був поганою
певною людиною, розумієте? Тобто це в психології такий термін victim building називається. Тобто коли ми звинувачуємо жертву в тому, що її, там, не знаю, побили, зґвалтували чи ще щось. Насправді це не тільки, не просто негативно, а дуже неправильно і може завести нас таку, знаєте, велику пастку. Тому що, ну, світ, він насправді не завжди безпечний, не завжди передбачуваний. Тобто, вірніше сказати, що він не передбачувальний і часто небезпечний, і не зовсім логічні якісь події відбуваються, і погані події відбуваються і з хорошими людьми, і з поганими людьми. Тому не треба так, ну, спрощувати. Тому якщо ми кажемо в даній ситуації, яку ви навели, так, тут треба подивитися, які ще емоції стоять за цим, відчуттям. Дуже важливо, щоб така людина, яка це переживає, подивилася в своє минуле. Я думаю, що він вже мав з цим проблематику, да, тобто з цим відчуттям провини. Також звернути увагу на своїх рідних і близьких, які поруч з вами. Да? Тобто, що вони почувають по відношенню до вас. Зробити реально щось корисне для тих, хто поруч. Не знаю, сусідка якась ваша старенька, бабуся. Не знаю, там діти граються, не мають з ким, а ви маєте час, зорганізуйте їх. Ну, тобто, реально допомогу якусь надати людям, які поруч. Розумієте? Ну, і, звичайно, бути в ресурсі. Тобто, не втомлююсь сказати, бути в ресурсі. Тому що, щоб допомагати, треба бути в ресурсі. Тому подумайте, що якщо, можливо, ви не готові зараз включитися там в активну роботу, ви дивитесь там по телевізору, хтось, не знаю, там танки купує для армії і так далі, а ви тут такі, боже, я ж нічого не роблю. Да? Ну, теж треба бути в ресурсі, треба бути, мати сил і натхнення це робити. Подумайте, що для вас цим ресурсом може бути. Ще хочу перепитати, власне, про, от мені здається, що люди вже станом на нині трохи поділилися. І це дуже помітно. Ті, хто хвилюються, тому що от мало ніби що роблять з цим відчуттям провини, люди, які далі там нервуються, їх оце все. Є ще, напевно, такий тип людей, які для себе так виокремлюю. Це ті, які от розслабилися. Знаєте, була десь тривожна валізка. Ми вже звикли, що ми живемо тут, на Заході, ніби якось в нас спокійніше. Ми вже ту валізку розібрали, або вже там з неї половину повитягували, вже досі там зимові речі, ніхто ще її не перебирав. Коли вже ніби ми до цього читали постійно новини, а вже зараз так раз на два тижні можемо відкрити собі. Це, наскільки я розумію, так само захисний механізм, правильно? Коли ми хочемо відсторонитися від всього і зробити таким чином собі добре. Як не переборщити? Як от таким чином не потрапити в небезпеку? Ну, ми повинні розуміти, що людина до всього звикає, ну реально, так? Ми бачимо, що люди під вибухами, знаєте, варять собі їжу, там діти десь гуляють, і ми так дивуємося цим всім речам, але ну, насправді до всього звикаєш. Але необхідно з емоцій переходити в раціо, знаєте, переводити себе в раціональне русло. Тобто розуміти, що ну, насправді ну, ми у відносній безпеці. Так? І що я можу зробити? Тобто, можливо, ці люди, які розслабилися, насправді мають ту валізу, знаєте, вони знають, що якщо, не дай Боже, що, то в мене ця валізка зібрана, і я вже готовий, знаєте, десь чи втікати, чи ховатися, чи якісь інші дії робити. Тому, звичайно, от кажу, з емоцій в раціо. Так? Все-таки має бути і та тривожна валізка. Ми маємо слухати, да, що кажуть нам люди, які розуміються в тій ситуації, якій ми є. Але для збереження власного емоційного здоров'я кожен з нас сам дозує рівень новин однозначно. Да? Тобто, якщо я готова дивитися їх 24/7, да, ну окей, ну не знаю, наскільки вас вистачить. Так. Тому кожен для себе дозує, і навіть от, якщо говорити за дитячу психологію, то ми батькам навіть рекомендуємо там, так? Тому що діти такі теж включені. Ви знаєте, вони теж хочуть дивитися новини, хочуть зрозуміти, що відбувається і так далі. А потім погано сплять, і може бути, знаєте, нічні кошмари, жахіття, інші страхи. То з дітьми краще не дивитися? Ну, їм треба розказувати в межах віку. Да? Тобто, якщо там дитина 6 років, ми її кажемо, ми щось інформуємо, вона якби те, що дитина запитує. Не треба там деталізувати, що десь хтось когось убив чи ще щонебудь. Але якщо дитина вас запитує, наприклад, так, то треба конкретно ну, дати відповідь в межах її віку, дати якусь інформацію. Тому що коли інформації немає, то теж недобре. Знаєте, дитина починає хвилюватись, не розуміє, що відбувається. Якщо там дитина вже після 6 років до 11, то тут вже можна якісь більше деталей дати. Якщо це про підлітків ми говоримо, то тут взагалі навіть можна вже якісь такі історичні обґрунтування обговорити, якихось подій і так далі. Тобто все в межах вікової норми абсолютно.
Але розмовляти однозначно треба, але стосовно дозування новин, то якщо ви бачите, сон порушений, немає апетиту, апатія, не грається, то однозначно в такому випадку радимо, звичайно, обмежити кількість новин. Тобто навіть якщо дитина цікавиться, то там 15 хвилин в день, там вранці 15 хвилин в обід, там і бажано перед сном там не дивитися, але десь увечері ще 15 хвилин подивилися, і цього буде достатньо. Дуже цікаво, насправді, особливо про те, що дітям теж потрібно розповідати, бо знаємо, дуже багато є думок про це, що одні, наприклад, психологи кажуть, що варто взагалі дітей там до 6 років відмежовувати від цього, навіть не розповідати їм про те, що от відбувається війна чи ще щось таке, і наскільки це реально і логічно, і правильно. Я, наприклад, притримуюся все ж таки думки, що необхідно розмовляти. І багато психологів, зокрема колег наших ізраїльських, вони говорять, що не можемо ми повністю відгородити дитину від тих речей, які є. Тому що ми чуємо сирени, ми чуємо інші якісь речі, які там, не знаю, ви просто можете сидіти в своєму телефоні, дитина буде поруч, може щось побачити. В мене так, наприклад, було з меншим сином, йому 3 роки, я сиділа, дивилася про Бучу, і він поруч, він каже: «Мама, подивися, людину вбили». А там людина ця на велосипеді, я кажу: «Синок, це дядя, він просто впав». Тобто я теж не хотіла травмувати дитину, я просто не очікувала, що він побачить ці такі жахливі, фотографії. Тобто ми не можемо, таке життя, діти біля нас, вони включені, і ми не можемо їх зовсім, відгородити від цієї ситуації. Тобто просто в межах віку ми якісь речі їм повідомляємо і говоримо, і це нормально. Тобто він повинен розуміти, що сирена, і що в цей момент ми не граємося, я чітко, ми командуємо, що ми йдемо кудись ховатися, і діти повинні це сприймати, тому це і навіть для їхньої безпеки теж корисно. Дякую вам за відповіді, дякую, що завітали сьогодні до нашої студії і про це все розповіли. Точно знаю, навіть не сподіваюся, що інформація була корисна нашим глядачам. Дякуємо вам, що залишалися по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостею студії була психологиня Ірина Грицюк. Залишайтесь з 12-м каналом. Все буде Україна!